Слава Ісусу Христу! В ефірі програма «Християнська соціальна платформа». Наша програма відбувається за співпраці Християнської служби порятунку та католицького телебачення «Віковічного слова». Сьогодні ми будемо говорити про соціально-економічні питання. На сьогодні Україна досі є в стані становлення питання економіки, і виклики, які є перед Україною, вони якби залишаються відкритими. Але шукати цей позитивний досвід ми можемо за допомогою вчення католицької церкви і шукати ті приклади, які були в минулому, які є такими, які можна взяти от в сьогодення, ми можемо на прикладі спадщини митрополита Андрея Шептицького. І от, власне, ми можемо говорити про нього як про людину-реформатора, як про людину, яка міняла не тільки церкву, так, а яка міняла і суспільство, і була практиком. От, і, власне, сьогодні ми можемо говорити про ті питання в практичному аспекті. І говорити ми будемо про це з нашим експертом, нашим гостем сьогодні. Це доктор соціальної економіки, екс-доцент Папського Григоріанського університету, соціолог, політолог, фахівець кооперації та соціального підприємництва пан Зіновій Сверда. Вітаю вас, пане Зіновію, на нашій платформі і дуже раді, що ви погодилися на таку зустріч, на таку розмову. Вітаю вас і глядачів. То давайте так от відразу на початку про те, в яких умовах формувалася постать, так, митрополита Шептицького, соціально-економічні умови, які вони близькі до наших, не близькі, можна щось запозичувати. І яким був оцей перший етап формування митрополита ще до того, як він став митрополитом? Необхідно зауважити ось цей такий турбулентний час, який називають 19 століття, хоча і 20 століття було турбулентне, і 21-е. Треба відзначити, що цей хаос – це частина нашого життя. І ці всі виклики, вони є необхідною передумовою нашого життя, тому що людство завжди є в процесі самовдосконалення. І без даних викликів ми б, я б сказав, зупинилися на якомусь певному історичному етапі і, можливо, би не йшли вперед. І коли ми аналізуємо якраз 19 століття, треба відзначити кілька дат. Перша з них – це 1848 рік, це скасування панщини в Австро-Угорській імперії, і 1861 рік – це є скасування панщини в Російській імперії. Що ми відчуваємо, коли ми говоримо про тих два слова? Панщина і імперія. Тобто це є колоніалізм, це є рабство. З 12 століття до середини 19-го, як сьогодні, як і в Штатах, оці протести проти рабовласництва, вони були і у нас поширені. І треба усвідомити, що в один день, скасувавши панщину юридично, дуже важко скасувати панщину і рабство в головах людей. Тому що, як сказала ще Маргарет Тетчер, в 91-му році українці отримали свободу, але не кожен зуміє нею скористатися. І ось з 48-го року до 1890-го року українці перебували в так званому турбулентному стані, коли з одного боку ти хочеш зробити щось, але ти не знаєш як. І були різного роду там акції, просвіта починала в 70-х роках, кілька разів церква засновувала банки, вони банкрутували, було якесь там видавництво, але це були одиничні акції, але не було системної роботи. І ось Андрей Шептицький, як людина, яка народилася в українсько-польській родині, який здобув прекрасну освіту і богословську, і юридичну, і філософську, і господарські курси, він став тою такою сам в собі особою, яка пізнала науки відповідно до свого часу. І фактично так формується лідер. Але ще, як він дуже гарно сказав своєму посланні до церковних братств, що в атмосфері суспільної молитви народжуються нові лідери, тому що люди, визнаючи нові цінності, вони шукають, хто серед громади їх дотримується. І основою якраз розвитку, навіть ще перед Шептицьким, було те, що люди молилися. Вони просили: Бога, дай нам добрих керівників. Бо політика, економіка чи культура – це не перша система управління. Система управління відповідно до цінності людей, які шукають тих чи інших
лідерів. І ось коли Шептицький пережив кілька таких важливих моментів. Перше, в 1891 році відбувся Львівський синод, якраз священників, де було кілька таких моментів. Було розглянуто питання енцикліки «Rerum Novarum» і поширення серед клиру та вірних. І вперше було засновано страхове товариство «Дністер». Тобто, щоб українці могли якраз страхувати своє майно, церкви в церковному товаристві. І після того, коли Шептицький мав ще кілька поїздок до Папи Римського, він зустрівся. Папа Римський був надзвичайно вражений постаттю митрополита Андрея Шептицького, його світоглядом. І треба відзначити, що якби Шептицький був в Римі, він би став наступником Папи Римського. Це є, він мав необхідну харизму. Йому навіть у Львові було не раз пізніше трошки важко, тому він їздив, зустрічався там, з американськими, англійськими керівниками держав. Це була постать, яка формувала історію. І якраз перед тим він зробив дуже важливі кілька кроків. Він дофінансував видавництво отців Василіян, які тісно співпрацювали якраз в цей період, Римо-католицька церква, Греко-католицька церква, щодо господарської літератури. І це все поступово формувало і приймувало його до такого шляху, як лідера церкви. А тоді друге питання, як він уже як лідер церкви став учасником, чи взяв на себе таку функцію оцієї католицької акції, так? Він якби один з провідників, який вхопився за ту ідею, так? І почав її дуже успішно пропагувати. У цей період було кілька свого роду криз. Перша криза – це є ідеологічна. Дуже сильно ширилися такі течії, як соціалізм та комунізм всюди. По, знаєте, як це казали, привид комунізму бродить по Європі. І більшість людей не розуміли суті, вони чули гасла. Ось чує гасло, а не розуміє змісту тої чи іншої науки. Так само відбувалося з комуністами та соціалістами, і необхідно зазначити, що навіть священники до кінця не розуміли і не знали повчання церкви, і вони також захоплювалися свого роду соціалізмами, комунізмами. А це все противилося якраз вченню церкви, тому що один з принципів вчення церкви говорить, що необхідною запорукою для твоєї людської свободи є приватна власність. І, як ми бачимо, крайні течії, вони завжди старалися позбавити людину права на приватну власність, а згодом і на підприємницьку діяльність. І це вело в тій чи іншій мірі до тоталітаризму, коли невеличка група людей монополізує всі сфери життя. Церква виступала проти даних явищ, хоча навіть тут той період треба було кілька навіть течій всередині в церкві. Були консерватори, були ті, що підтримували демократію. А ось Шептицький зразу підтримав демократію, тому що він сказав, що дух демократичний – це є відповідно до вчення церкви, особливо у посланні у квестії соціальні. І ось перший момент, що він старався дати відповідь, це якраз щодо вчення. Він дуже багато писав послань, коротких послань, відповідно до верств населення, і послання до гуцулів, і до церковних братств, і до політиків, і до української інтелігенції. Він старався знайти дуже короткі, конкретні речі, відповідно до того чи іншого напрямку. І в такий період, зокрема, в його система бачення і управління можна поділити на два таких рівня – вертикальний і горизонтальний. Вертикальний – це максимум освіти і формування інтелектуального ядра суспільства та церкви, тобто це є реформа семінарій, заснування академій, таких свого роду інститутів, бурс, гімназій, щоб ось це інтелектуальне ядро народу сформувати. А друге, горизонтальне, це створити максимум організацій, де людина могла б взяти участь. Це і кооперативи, мікрокаси ощадності, спортивні братства, боротьба з алкоголізмом. Тобто, щоб кожен відповідно до свого стану зумів взяти у ній участь. І тому якраз оця організаційність і ідейність, вона перетворилася в щоденну працю, щоб вірні могли спрацювати і себе реалізовувати. А як, наприклад, якщо це вже конкретні питання, пішли реалізації, як Шептицький у вигляді так, глави церкви боровся із соціальними різними питаннями, соціальними, маю на увазі, там, чи з алкоголізмом, так, в селі в той час, і різними тими проявами, які, ну, десятками років ніхто не міг вилучити. Ну, в
треба усвідомити, що п'яне, неосвічене селянство – це було ідейний ґрунт для панування над ними. Тому що панщина, вона породила три таких проблеми. Це є пропінація, індемнізація і сервітути. Це пропінація, це була монополія землевласника на виробництво алкоголю. І таким чином кожен пан мав в селі 3-4 корчми, і селянство майже половину своїх коштів воно витрачало по корчмах. Індемнізація – це несплата людям за дармову працю. Якщо ми думаємо, що це не є в Україні, насправді це є реальність в Україні навіть сьогодні, тому що у нас багато людей по 20-25 років отримали тюремні строки в ГУЛАГах. Вони працювали, вони нічого не отримали, вони побудували залізниці, вони побудували електростанції, вони побудували половину Донбасу, стратили своє здоров'я, вони нічого не отримали, ні їхні діти. І так само було запанщини, що селяни працювали, нічого не отримали. У нас друге питання не вирішено навіть реституції майна. Римо-католицька, греко-католицька церква, вони мали школи, гімназії, університети. А вони, ну, вони трошки отримали храмів, але це не є комплексна інфраструктура, яка підтримувала народ. І сервітути, так звані спільне використання. Ось у нас, наприклад, зараз є оренда землі довготермінова. У нас є незрозуміло, чому хтось, ось люди побудували електромережі, а хтось отримує прибуток на офшорах, а де є місце людей. Тобто є багато речей, які ще досі не розв'язані, так само, як після панщини, тому що комунізм – це така сама рабська система, коли каста людей організовується, називається політбюро, свого роду мафія закритого типу, вона дає людям, ти маєш працювати стільки, ти маєш робити то. А кінці, робить свої закони. Так, свої закони, себе. Вони свої роблять комфорт свої життя, а ви люди працюєте і дають тобі там телевідіння, як то кажуть, щоб ти там щось слухав, не орієнтувався, фейки. Воно все продовжується до сих пір, воно нічого не помінялося. А як Шептицький поєднує от моральне вчення, так і соціальне, ну от в щоденному житті? Тому що ну, за соціальною доктриною церкви, так, це один з таких принципів. Дуже просто. Є кілька божих заповідей. Перша заповідь, яка ґрунтована дуже цікаво ось до люби ближнього свого, як самого себе. Тобто, іншими словами, не роби іншому те, що не бажаєш собі. І це, що це означає? Що людина, яка реально пізнала науку церкви, за словами Шептицького, вона не може бути бідною. Вона може, що це, якщо людина дивиться за своїм здоров'ям, зрозуміла свій дар життя, свої покликання, працює над своїми талантами, так, вона може не бути багатою, але вона буде вже завжди на такому рівні нормальному достатку. Бо сам стиль життя дає їй добробут. Не кошти, кількість коштів, а саме твоє бажання самовдосконалення. А вдосконалення воно веде, як ти кажеш, до певної етики, до світогляду і до цінностей. Воно це взаємно взаємопов'язане. Цінності моральні, цінності фінансові. А другий такий момент, що людина, яка вірить в Бога, вона здатна до об'єднання з іншими християнами. Чому? До іншими громадянами, що, як писав Аристотель, людина – соціальна істота. Тобто я розумію, що я маю короткий час життя, я можу вдосконалитися в якихось певних нормах, певні професії, а інших професій я не знаю. Таким чином я розумію, що мені не те, що я поганий, що я щось не знаю. Поганий, коли я є поганий, коли я беруся за те, що і чому я не розбираюся. І таким чином формується спільнота, як церква, як об'єднання для, на принципах солідарності, чесності, справедливості, де ми здатні до взаємодопомоги. Бо я працюю над собою, я шукаю таких самих професіоналів. І таким чином формується інтелектуальне середовище, як парафія, як кооператив, як, наприклад, асоціація. Тобто ми, чи ми здатні є створити навколо себе мікросвіт, при якому ми реалізовуємо свої таланти, свої фантазії, свої мрії. І в тому якраз полягає християнство, християнська наука на принципах взаємодопомоги та взаємосолідарності. І от тоді виходить з цього, що митрополит Шептицький був одним з ініціаторів так створення кооперативного руху, так, якби у світі. І ви
як фахівець, так, з кооперації, я думаю, зараз використовуєте і знаєте ці форми, і як зараз можна це поєднати. То що саме зробив Шептицький? Шептицький феномен такого керівника, як Шептицький, тому що цей період їх було кілька насправді світового рівня. Це було кілька німецьких єпископів, навіть тодішній папа Лев XIII. Шептицький, вони уміли сформувати навколо себе творчі команди людей. Тобто його геніальність, його менеджмент в тому, що він спілкувався з людиною, хоча на початку він старався її вислухати, проаналізувати її і залучити до спільної праці. І ось його феномен як керівника в тому, що він умів шукати людей, які здатні виконати ті чи інші завдання. Тому що переважно дуже багато справ, вони ламаються, коли хтось починає вживати себе, вважати себе за авторитета, що тільки він правий, тільки він все знає, все вміє, і він таким чином відштовхує від себе творчих людей. Шептицький побажав свободу індивідуальну, він залучав, дивився, аналізував дану людину, і таким чином він, за сучасними словами, створив собі такий нетворк. По мережу людей, тобто від маленького села до містечка, до парафії, до єпархії, для того, щоб вони спільно громадою робили дані справи. І кілька принципів дуже простих він вживав. Перша річ – це фінансова грамотність населення. Тобто людина чи громада, чи парафія, вона не може отримати великі кредити, поки вона не навчиться користуватися наявними обіговими коштами. Тобто, ось коли ти береш ось цю карту споживання та доходів, карта витрат та доходів, ти аналізуєш не просто, що тобі треба згідно моди, стилю, життя, а ти аналізуєш вплив на моє здоров'я, чи воно мені взагалі корисне, чи я без того можу обійтися, чи є щось альтернатива. І таким чином людина дійсно починає спрямовувати свої обігові кошти в реально корисне та цінне для неї, як таке. Тому що навіть сьогодні, якщо ми проаналізуємо Україну, у нас немає проблеми з фінансами. У нас є проблема з невизначеністю ідеалів, пріоритетів людей. Тому що у нас дуже багато коштів витрачається на ніщо, на моду, не те, що навіть на моду. У нас на дурниці багато речей. Так, використання фінансів означає наші цінності. Наші так, цінності. Не тобто, я колись навіть кажу, що навіть на наших тренінгах, я колись дуже багато був таким ідеалістом, я багато тренінгів робив задарма. Але ти розумієш, що людина вважається цінним тоді, коли не готова це купити, навіть за гривню. Тому що треба думати, я заплатив за гривню, я мушу її собі повернути. Так само і кооперація. Тобто навіть найбідніший селянин може знайти лепту, як ця вдова, чи в коштах, чи в внеску своєї праці. Ти можеш піти поприбирати, ти можеш щось поскладати, ти можеш зробити якусь певну роботу, але докластися до спільної праці, тоді ти вважаєш, що воно є твоє, тоді це є спільна приватна власність цілої громади, і ти будеш це берегти. І це дуже важливо перебудувати ментально, щоб позбутися тих всяких соціалізмів і комунізмів, що щось є задарма. А це фраза Шептицького була «свій до свого по своє»? Чи це вже наше? Це свого роду воно народилося на просвітньо-економічному конгресі 1908 році. Вона так панувала, вона проходила, але в цей період на цьому конгресі об'єдналися кооператори Тінгеці і Шептицький, щоб виробити свою платформу діяльності на наступні роки, десятиліття. І поступово ця фраза сформувалася як гасло української кооперації, а там Шептицький був почесним президентом Ревізійного союзу українських кооперативів. Тобто воно спільно народилося, як з науки церкви, так і з самих бажання людей. От, Шептицький, ми говоримо як зараз, як реформатора його і в економіці, так, але і в церкві. Як от віра, і ця ж наука, і то проповідництво от поєднується от в тій особі. Як Шептицький бачив це необхідність, так, реалізації? Я вам наведу простий такий приклад. Ось 1917 рік. В 1917 році закінчилася Перша світова війна. І Шептицький був призначений, він сам фактично домагався, що він був керівником комісії по відбудові Західної України перед австрійським урядом. І що він зробив? Він почав цей період і проповідувати, і робити, ми би за сьогодні назвали це такими форумами від громади, від району, щоб зібрати тих інтелектуальних людей, організованих, які здатні формувати на місцях сильні такі команди.
І цей період, коли ми проаналізуємо, ось дуже цікавий, що він відчув, що буде війна в 2014 році, бо до цього все йшло, і він ресурси церкви фінансові перевів в швейцарські франки, тому що Швейцарія була нейтральна держава, і її фінансові одиниці не підлягали інфляції. Тому що австрійські марки, німецькі марки, вони в один момент стали інфляцією, вони втратили свою купівельну спроможність. І це, так здається, таке маленьке провидіння, але він зберіг капітали церкви, викупивши і це в сільськогосподарські школи, наприклад, там Косів, Коломия, Зарваниця, яка отримала майже 800 гектарів землі біля Удема. Він мав таку свою додатку мережу, хотів створити сільськогосподарських шкіл, давати їм такі короткі навчальні курси для того, як найшвидше відбудувати Західну Україну. І там були комплексні проекти, там від електромережів, телефонного зв'язку, там були відбудова навіть певних таких опорних доріг, ця залізниця в Підлюте, що була планована. Дуже є багато таких моментів, проєктів, які були комплексна як свого роду програма. І тут якраз питання в кризовий момент не просто лише проповідництва, але навіть такий лідер готовий, знаєте, закрутити свої рукави і стати до живої конкретної праці, показати людям приклад. Нам, людям, треба показати живий приклад, тоді вони тебе будуть наслідувати. Ну, тому що справжній християнський лідер, ну, той, хто служить, так? Ідеологія служіння, і Шептицький, власне, був тому таким першим. А якщо говорити про сьогоднішній день, чи потрібен такий от лідер, чи це може, от як харизматична особа церковного, так, спрямування, чи це може бути мирська людина, чи це може бути якесь певне середовище, чи можна цей досвід повністю отак взяти, чи на сьогоднішній день його можна якось адаптувати? Сьогодні ми маємо кілька викликів. Найперше, це період інформаційної революції. Якщо колись була проблема брак інформації, брак доступу до знань, до бібліотек, до архівних документів, зараз дуже багато речей ти можеш отримати онлайн. Тобто, будь ласка, всі користуйся. Тільки питання, чи ти вмієш користуватися тим, чи ти знаєш, де шукати інформацію. І другий виклик, який ми маємо, що зараз через інтернет можна дуже легко зруйнувати репутацію будь-якого лідера. Можна запустити серію фейків, напівправдивих інформацій поскладати. І зараз особистість може бути дуже легко нейтралізована. І це також є дуже велика проблема. Тому дуже важливим є навчитися формувати своє інтелектуальне середовище, щоб мати з одного боку харизматичних лідерів, але зараз потрібен час, щоб кожен з нас запитав, що я роблю для того, щоб держава, суспільство стало кращою? Де є моє місце конкретно вже і зараз? Чи я здатний прилучитися до інших, щоб створити прозорі правила, наприклад, життя в асоціації, конкретної організації, і змінити, наприклад, поприбрати свою річку, село від пластику, насадити дерева? Тобто потрібна ця так звана принцип органічної праці і органічної участі. Тому що сьогодні надіятися на авторитета дуже важко через багато великих прикладів, але і також і їх також є потрібне. А є такі на сьогодні, ну, успішні моделі підприємництва, так, за Шептицьким? Чи це має бути обов'язково священник і там селяни, чи робітники, чи якісь інші форми, які можна зараз поширювати? Багато підприємців цікавляться Шептицьким. І не тільки підприємців, це є і суспільні діячі, проводяться дуже багато круглих столів, фотовиставок, конференцій, форумів. Я б сказав, що ми зараз знаходимося свого роду у очікуванні не просто успіху якихось індивідуальних проєктів, але у формуванні цілісної системи. Наприклад, у нас недавно відбувся український економічний ренесанс-форум, де ми створили концепцію соціально відповідального бізнесу від особи споживача до особи виробника, де брали участь українська діаспора, представники торгових палат, культурні діячі, артисти. Ми створили навіть творчі вечір, музична кооперація, тому що історично найбільші кооператори – це переважно були композитори. Наприклад, там Остап Ніжанківський, які створили там Масло Союз, Центр Союз.
Є, створюється, я б сказав, в залежності від регіону. Ось, наприклад, є Франківськ, там є платформа «Тепле місто», там «Промплейлет». Є Львів, є Католицький університет, бізнес-школа, є багато таких паралельних організацій. Воно як поступово перероджується від системи окремих проєктів до цілісної такої діяльності. І це буде, думаю, найближчим часом, тому що всі потребують один одного. А який досвід от діаспори, так, от тих людей, які виїхали так, з України, покинули, чи їм легше там будувати, робити ці кооперації, чи легше нам тут, які ми маємо досвід, по це суті? Це є свого роду, знаєте, феномен. Феномен в чому, що нараз Канада чи Америка, вона, так як це була країна мігрантів, вона старалася максимально поставити питання на підприємницьку свободу та організованість. І там все залежить від того, чи ти є здатний до самоорганізації. І взяти нашу діаспору, то там все починалося з церкви. Була церква, люди ліпили вареники, вони робили свою читальну бібліотеку, дитячу школу, там Пласт, Сокіл, Січ та своє середовище. І це давало поштовх до організації інших форм, наприклад, там бізнесової, кредитівок, кооперативів. Хоча навіть в Америці досить цікаво, що кооперативи прижилися більше в Канаді, менше в Штатах. В Штатах більше індивідуальні підприємці, там трохи менше. Тобто дуже багато все залежить. Але не можна вимагати від українців сьогодні занадто багато що, тому що треба усвідомити, що промоутором і силою розвитку це і середній клас. Це є інтелектуальні середовища. Якщо взяти 20-те століття, то у нас 5 разів поспіль 20-ті роки, 40-ві роки, 60-ті, 80-ті повністю знищували ініціативних людей. Це є репресії, голодомор, це є, знову ж таки, рух шістидесятників, це є дисиденти. Будь-яка людина, яка не вживалася в рабовласницьку систему, вона знищувалася, вона могла отримати освіту, загальноосвітньо, там, технічно, але мислити своєю головою і своєю ініціативою тобі не дозволяли. І оце є основний брак, основна травма, яку ми повинні залікувати і якнайшвидше вилікувати. І, напевно, на сам кінець, бо вже завершується наша програма, а що зараз заважає, скажімо, церкві католицькій от ініціювати схожі якби такі процеси, стати натхненником, так? Бо так виглядає, що церква так трошечки збоку. Я б сказав, що перших 10 років церква настільки розвивалася, особливо після 91-го року, скільки заліковувала рани. Тобто треба було відбудувати храми, треба було хоча б мінімально поставити на питання освіти. Тому що якщо ми навіть проаналізуємо, що для того, щоб мати хоча б одного професора чи доктора наук, це навчання мінімально 15 років. Для того, щоб мати якісну організацію, це не є просто юридично зайти там в відділ статистики і назвати її якось, це ціле середовище. Тобто були обрубані традиції, і тут ще треба було, я так думаю, що добрих 20-25 років, щоб залікувати рани, щоб знову ж таки розпочати заново діяльність. І зараз, починаючи від екологічних проєктів, освітніх, богословських, поступово відлаговується не просто якісь індивідуальні, а цілісна система. І я думаю, що десь за років 10 ми побачимо вже цілісну таку організаційність. І основне це буде кілька таких моментів, що треба усвідомити, що окремо якась конфесія в Україні не здобуде успіху. Нам потрібна політика соціального екумінізму. Коли римо-католики, греко-католики, так частина якраз православної церкви, вони усвідомлять, що вони повинні працювати в ім'я ось цього первинного єдиної Христової церкви. Ми повинні об'єднатися заради того спасіння людини, реального спасіння, тому що екологія, п'янство, наркоманія, багато таких інших проєктів, вони об'єднують цей біль всіх конфесій. І поступово ми повинні працювати на взаємний авторитет християнства. Тобто тут, якщо взяти, наприклад, католицька церква, вона має сильні приклади в соціальній доктрині, чого немає східна церква. Є дуже багато збережних і показаних якраз і індивідуальних проєктів, і соціальний, наприклад, компендіум церкви, який створився. А тут, через те, що тут була постійно
або комунізм, або царизм, або інші, які винищували просто будь-яких лідерів, чи церковних, чи суспільних, які були іншими, інакомислячими, їх називали в соціальній доктрині, їх просто винищували. І тут потрібна ця цілісна така стратегія церковна, яка дасть свій результат як в найближчому періоді. І я це бачу, тому що ми часто робимо тренінги південь, схід України, захід України, де приходять люди різних конфесій, різних напрямків, але вони відчувають себе єдиним, тому що вони відчувають себе християнами. І, напевно, так на сам кінець для глядачів, от яка є формула заможності від Шептицького, так? Він дуже багато тому приділяв часу. Такі поради практичні. Його поради дуже цікавими були, я б їх назвав. Спершу це є, що багатство – це не є нагромадження чи накопичення. Багатство – це є вдосконалення. Це є розуміння природи, суті тих речей, якими ти володієш. Це відчути себе ось тим відповідальним господарем за свою приватну власність, усвідомлюючи, що вона не є твоя, тому що ти її не створив. Вона тобі дарована Богом. І тут є питання, якраз як він навчав, що земля – це є наш спільний дім. І людина повинна відчувати, що вона не може поділити повітря, сонце, воду, ресурси. Вона повинна берегтися, шанувати. І, зокрема, його ось таким великим, одним з таких порад, щоб кожна людина вдосконалювала свій талант і шукала свої покликання. В будь-якій сфері. Коли ти шукаєш своє покликання, ти отримуєш радість від того, що ти робиш, і ти приносиш радість іншим, і справді ти тоді створюєш інноваційний продукт з високою інтелектуальною доданою вартістю. Є дуже багато, я б сказав, щоб закликав би вірних, читайте науку церкви, читайте катехизм, читайте компендіум, шукайте зміст, шукайте себе в цьому, і ви побачите, що перед вами відкриється величезне багатство церкви, ця наука, яка формувалася майже кілька століть для людей, і вона сьогодні є актуальна, коли ми бачимо останні виклики сьогодення. Так, митрополит Шептицький ж писав, що наш народ потребує доброї науки. Так, то власне. І шукайте мудрості. Це є мудрості. Основна порада церковних діячів. Так, дякую, пане Зіновію, за розмову. Так що, шановні глядачі, шукаймо мудрості і берімо приклад з тих, хто був перед нами, хто залишив гарний спадок, і помножуємо це. Дякую за увагу усім. Слава Ісусу Христу! До наступних зустрічей!